220 лікарень по Україні та 8 по Черкащині визначені як опорні. Саме у цих закладах проходять сьогодні глобальні реконструкції. Такі ж роботи розпочати в Уманській міській лікарні, де буде відділення екстреної невідкладної допомоги. Лікарня не припиняє прийом пацієнтів, продовжує працювати. Ігор Михайлович, скажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається з приймальним відділенням міської лікарні? Нам кажуть, що тут йдуть ремонти. Що це за ремонти, хто їх проводить, за чий кошт і де сьогодні знаходиться приймальне відділення? По-перше, йде ремонт, ви всі розумієте, велике будівництво, так? От ми попали в це велике будівництво, це йдуть 220 опорних лікарень по всій Україні, виділяються кошти Мінрегіонбуду, держава спочатку виділила. Ми провели тендер, у нас цей тендер на нашій території виграв РЕМБУД-2. Кошти прийшли спочатку в Черкаську область перерозподілили і вже упали на кошти і розпочалися капітальний ремонт приймального відділення для того, щоб створити відділення екстреної невідкладної допомоги. Наразі роботи, побачите, тривають повним ходом. Виникло питання одне, де розмістити зараз приймальне відділення. Тому екстрена невідкладна – це травматологічні хворі, так, які звертаються к амбулаторам, так і швидка сама привозить. Розмістилися на території травматичного відділення. Так. Там є і оглядова, там є і гіпсовочна, там є палата, де можна подивитися. І медичний персонал, який задіяний в цій роботі, знаходиться там. Частина прийому терапевтично переїхала далі до приймального відділення. Ми вирішили зробити, щоб кусками почати робити, щоб не створювати затори, не розбіріху в цій роботі. Тому частина приїхала туди далі до рентгена, до реанімаційної, і частина зайнята терапевтичним відділенням. Отак ми по рівнях порозкидали, по наділ медичної допомоги для того, щоб і потоки розмежувати, і дати будівельникам зробити свою роботу вчасно. Тобто хворі, коли звертаються в приймальне відділення, вони все одно повинні звертатися сюди, де кнопка виклику? Куди швидкі підвозять хворих? Зараз я домовився швидкою. Всіх хворих, які попадаються з травмами, швидка підвозить зразу до травматологічного відділення. Там є пандус, де спокійно може людина сама піднятися і каталка під'їхати. А терапевтичні звертаються на наш цей центральний корпус, але на перший вхід. О, і там вже їх зразу дивляться і відсортовують, куди їм підніматися. Чи в терапії, чи в неврології. Проектно-кошторисну документацію, а саме близько 450 тисяч гривень, зроблено за кошти міського бюджету. 7 мільйонів гривень виділено державою у рамках програми «Велике будівництво». Перше – це капітальний ремонт приміщень, тому що є типовий проєкт, який затверджений МОЗ, і от під цей типовий проєкт підганяються ці всі наші приміщення. Тобто, по суті, кількість приміщень у нас залишиться, але вони змінять своє розташування, бо є вимоги на три зони розділені. Перше – це зона, де невідкладна медична допомога надається, які привозяться хворими. Потім маршрут пацієнта, коли він сам звертається, йде. Ну і для інфекційних, потенційно інфекційних хворих теж є свій маршрут. Для цього в приймальному відділенні буде створений інфекційний бокс з усіма вимогами. Для того, щоб якщо швидка дзвонить і каже, є підозра, що інфекційне захворювання, хворий буде попадати через цей бокс. Оце ці три потоки, які потрібно було розмежувати і зробити так, щоб вони один з одним максимально не перетиналися. Тому, якщо ви розумієте, у нас був травмпункт спочатку, як ми входили на цей ход, вхід, він з краю, тепер його доцільніше, так як це більшість іде амбулаторних хворих, його передвигають до центрального входу. Там буде і гіпсовочне, і операційне, і недалеко від рентгенапарату. Тобто, по суті, там зробляться частина приміщення, буде вивільнена для того, щоб пацієнти могли комфортно перечікувати, чи той, хто супроводжує, не так, як було раніше в коридорі стояти і темно, не можна подивитися. Там будуть виділені холи, де вони будуть сидіти, очікувати. Крім ремонтних робіт, які зовсім перепланують, я так розумію, так, приймальне відділення, які ще кошти на що ще планується виділити? Дивіться, помімо ремонтних, це буде оновлена система водопостачання, так, тепло, будуть замінені батареї. Буде кинута нова проводка по світлу і, саме головне, в проєкті передбачено сигналізація пожежна. Тобто, по суті, так. Далі, щоб було більш комфортніше працювати, ми вже встановили приймальну віддільну тривожну кнопку для того, щоб якщо різна, да, ситуація буває, нажимаєте і приїжджає бригада на виклики, вона швидко реагує.
бо, як ви знаєте, з реформою поліції, поліції стало менше, і вони приїжджають, ну, не завжди в той час, коли от викликається. І ще ми плануємо по самому приймальному також додати відеокамери, відеоспостереження. Спостереження буде одне вуличне для того, щоб, ви ж розумієте, це такий об'єкт, який двері повинні бути закриті, не відкриті навстяж, щоб було видно, хто приїжджає. Заїжджає швидка, зразу, щоб організуватися, приїхала каталка, коло дверей чекають, приїхали. І по самому коридору, так як багато відвідувачів, люди бувають різні, є і веселий, є і не дуже, є і після прийняття високого градусу, тому камера спостереження буде вести запис, щоб було чітко, дивитися, як організована, не тільки організована робота, як і надається медичному, а як веду себе адекватно пацієнт. Додатково держава виділяє кошти на придбання обладнання комп'ютерного томографа, а також у планах придбання ангіографу. Та все це у майбутньому. Завершення реконструкції десь до нового року. А поки працівники поспішають виконати реконструкцію опалювальної системи. Розумієте, 15 жовтня, да, початок опалювального сезону. Тому в першу чергу робиться опалення, а потім підтягуються всі внутрішні роботи, щоб не зірвати сезон. Лікарня підключення до якого опалення? Яке у вас? Централізоване? Чи... Централізоване. Бачите, котельня, яка належить Теплокомуненерго, і ми розраховуємося лише за спожите тепло. Поквартальна, у вас квартальна, оця котельня? Да, так, оце вона котельня. Тут, бачите, стоїть і газова, і альтернативна. Альтернативна вже проводила свій випробування, да, коли саме період переходу від тепла до холоду, це і вересень місяць, і березень, квітень, то на тоді включається альтернативна. В наших планах, так як потрібно завжди економити, правильно, не тільки міський бюджет, а й майбутньому лікарняни, починаючи з 23-го року, комунальні послуги місто вже платити не буде по закону, а буде оплачувати заклад. Так? Тому ми розглядаємо такі проекти, встановити теплові лічильники, для того, щоб були вони з регулювальною і саме регулювали подачу цього тепла. Ми знаємо, що крім того, що швидка привозить хворих, у нас є таке розуміння, як самозвернення. Якщо людина в приймальне відділення звертається як самозвернення, куди їй краще потрапляти? На центральний вход. На центральний вход. Там хоч і зараз ремонт іде, там обладнання для того, щоб подивитися і визначити, що потреба людини. І на майбутньому, коли буде вже зроблений цей ремонт, теж буде вход через центральний вход.